Сьогодні інтерв'ю з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим присвячене одному з головних державних свят. 28 червня відзначаємо 22-ту річницю ухвалення основного закону держави – Конституції України. Конституцію ухвалили на 5-й сесії Верховної Ради України другого скликання. Анатолій Єпіфанов, на той час як представник президента України в Сумській області і безпосередній учасник конституційного процесу, згадує, як все було. Конституція – це основний закон любої країни, держави. Дійсно, я пам'ятаю 28 червня 96-го року. Ми тоді дійсно були губернатори, вибрані народом. Так от нас держали там у Києві. Організатором всіх цих питань був товариш Лазаренко Павло Іванович. Я должен був своїх депутатів, їх у мене 7 було, кажеться, чи 8, 7. Должен передавити їх був для того, щоб вони проголосували. Вони в мене в гостиниці сиділи, пішли клятви на обіцяння. Голосувати був за Конституцію. Вона мені дуже подобається. Все це я зібрав одного, держав до 8 ранку. Діятеля, не хочу назвати фамілію. Він ще живий. Нормальний дядько. Я боявся підписувати щось, не вкрутився. Я їм розказував, ну, 8 ранку підписав, а в 9 я вже здав дурденцю. Це заступник був Лазаренко, віце-прем'єр, всі бумаги, що Сумська область буде голосувати за Конституцію. Я знаю, що таким чином працювали в інших областях. Тому всі депутати були отработані, обработані, і все. І дійсно Конституція повинна бути. Все-таки незалежна Україна була в 6 років без Конституції, а то, що там якісь ми старі діла споминали, і вона охватила на той період времени практично все, можна сказати, все, що потрібно для життя. Особливо там було сказано, що в нас безплатна освіта, у нас безплатна здрава, у нас багато других привілегій там було, і то-то-то-то-то. І коли її проголосували, нас зібрали всі в Черкасах, ми відмічали, я пам'ятаю, дуже. Всі депутати були, і вся лава адміністрації. І це, ми вважали, що це дійсно найкраще свято на Україні, дійсно дуже серйозний документ. Конституція України, прийнята 1996 року, змінювалась уже 6 разів, говорить Анатолій Єпіфанов. Для нього розмова про головний державний документ – це нагода критично і відверто оцінити якість української влади, роботу парламенту, зовнішньополітичний статус держави і чимало різних питань у контексті економічних, соціальних та культурних прав людини і громадянина, як вони виписані в Конституції і як виглядають де-факто у реальному житті. Ця конституція вже потерпіла кілька разів змінень, і кожен, хто приходив до влади, особливо президентської влади, кожен хотів під себе її підтасувати, тобто отримати більше повноважень. Всі практично, ні один не устояв. Один Ющенко, можна сказати, який все-таки вважав, що парламент це має бути, і він на це пішов, коли Юлія Володимирівна передавала Верховній Раді. Назвали, що не президентсько-парламентська, а парламентсько-президентська. Ми вважаємо, що сьогодні ми парламентсько-президентська, ну, практично ті повноважень президента скільки, що він через своїх депутатів, які називаються більшість, і так прописано, що така більшість має бути, через них він проводить свою лінію, як йому потрібно, через своїх депутатів або коаліцію. Повноважень президента дуже-дуже-дуже багато. Тому він не контролюємий, немає права його відзиву, немає права імпічменту, немає права нічого. Людина сама по собі в натурі такова, що рано чи пізно вона вважає себе Богом. Особливо дає владу і все інше. Тому не портяться. Щоб не портятися, повинні бути якісь речаги управління. Через парламент, через народ, через громадкість, яка би дає. Для цього має бути закон. Не доторкайся, бо знімати. Кожен тільки голосує, на вибори дивиться, сніме не доторкайся. Ніхто не знімає. Як сам себе снімеш? Чого я должен сам себе наказати? Практично туди йдуть половина. Добра, не працювати, а ховаються під мандат. В свої права рішають, бігають по всій Україні і за кордоном, і вирішують свої справи. А за їх брати, колеги, по очереді кнопкодави голосують. От і теж кричали, що та була влада опозиційна погана, кнопкодави, кнопкодави. А саме сьогодні ще хуже кнопкодави. 226 голосів, а в залі 52. От дають. Це вже не кнопкодави, а це вже колективні кнопкодави.
Тому Конституцію треба совершенствувати. В Америці вона століттями не совершенствувалась. Поправочки були і все інше. Тобто випрацьована вона така. Тому що там ніхто не замахується на владу. Є президент, є, є Конгрес, є, є Сенат, є. Є Пентагон, є. І все інше. І ніхто ніяким чином не питається зробити собі більше чи повноважень, чи ще інше. У нас поки народ, не, як називається, ми не сформовані державність. У нас одні одну сторону, другі другу сторону, як називається, захід туди, восток туди, центр туди, все інше. Поки ми не об'єднаємося в одну єдину державу, але то, щоб об'єднатися, у нас повинні бути керівники нормальні, які повинні говорити, ненька Україна одна і розвалити її не можна. І ні в якому випадку не використовувати якісь моменти. Були і використовували моменти Януковичем. Янукович 4 неділі тут путешествував по Україні. І всі знали, і бачили. Що ж нічого не приймало рішення. Ні влади ніяких людей була, не буду фамілії називати. Можна було. І в Крим він заїхав, сів на кораблік, поплив туди, в Новоросійськ. І на вертольоті літав. Кричали, випускали. Звісно, він, Янукович, помилка його саме велика в тому плані. Ну, то, що там чудачили, не чудачили, то другий вопрос. А саме головне, то, що він кинув державу. Президент не має права державу кидати. Яким не було. Арестують, арестують. Роблять, зроблять. Ну, державу не кидають, тебе обирав народ. Конституцію сьогодні нужно передивлятися. Час показав, що тим бачимо, ми вектори розвитку змінили. 96-й вектор був у нас практично на СНД. Тут треба розуміти, і вся зв'язана економіка вузами, родством, границями, все інше інше. Сьогодні, якщо ми виходимо в Європу, хоч по Європі треба ще поговорити, як це діло. Звісно, вектор туди направлений, тому цінності європейські. Тому потрібні поправки, які в Конституції робити під ці направлення. І вирішувати їх треба. Ну, тільки, щоб ці поправки були для людей. А не на повноважень п'ять, не усидіть яку-то владу, або одну, або вторую, або третю, на їх три. Уряд, парламент і президент сам, чи адміністрація президента місце з ним. Да. І є четверта – народ. Так лучше от все робить для народу, для людей. І тоді поправлять багато кого є. Норми прямої дії, якими є усі положення нашої Конституції, визначають безумовне право кожного з нас на охорону здоров'я, на працю, на захист своїх економічних і соціальних інтересів, право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. Це загалом всі без винятку права і свободи, які демократичною світовою спільнотою прийнято вважати за відповідні гуманістичні стандарти. Але реальність така, що ці стандарти українці мусять їхати шукати по всьому світу. Як починають говорити безвіз, як будто це таке щастя. Хто хотів їздити, то їздив тоді. А безвіз сьогодні зробив, він викачав все. Он в мене водій 8 місяців. Говорю, що ж ти заробив? Ну, він молодий, звісно, там, навіть, що дівчата були, все інше, штани одні покупав, щось ходив. Мати привіз $350 за 8 місяців. Декотрі привозять багато грошей. Тільки це одне. Ці гроші – це чистий доход сім'ї. Він не працює на економіку України. Він працює по тому, як в магазині покупається, вертається назад, потім йде через магазин. Бюджет, там, налоги, то-то-то. Ну, прямих нема. Люди остаються там. Хто за пенсіонера повинен думати? Отчислення нема. І в нас сьогодні, мабуть, сама стара країна в цих питаннях. У нас пенсіонерів 11 мільйонів чим-то. А молодіж вже нічого не залишилося. Все повиїжджали. Вже медицина їде, вже журналісти їдуть. Уже не говоря, учені там і все інше, інше, інше. Тому безвіз це відкрив. І сьогодні той же Польща вже превращається, вона як обикновенна країна, де вже рабство йде. По 50 чоловік паспорта позабирають і держуть їх на підсобному кормі. А потім відпускають. Случаї тут вже звучать по їх пірва, а тим більше їх не надо звучати, люди приїжджають і туди все розказують. Все інше. Ну, другого виходу нема, тому що нема роботи в нас. Нема в нас роботи, в нас нема зацікавленості жити в своїй країні. Тому що мізерною заробітною платою, мізерною пенсією, звісно, не проживуть. І кожен щастя іще по своєму світу. Чому, між прочим, в своє время Канада набралася українців скільки? Тому що на Україні, на Західній, оттуда всі повиїжджали. І 1,5 мільйона українців в Канаді, і десь теж мільйон з чим-то в США. Де вони взялися? І отсюди виїжджала, особливо Західна Україна. Тому що роботи не було. Там. Там і своєврідний клімат, гори, ліс. Раніше, при тих часах ще, при Радянському Союзі, вони працювали тут всі. На буряках,
на жнивах, на будівництві. Західна Україна приїжджала, і люди тут працювали. Вони майстри, вони вміють робити красиво. Лучшого домика ніхто не построїть, чим західний будівельник. Або відтіля з Західної України. Тому, поки ми не вирівнюємо економіку нашої країни, тут являється і Конституція, тут являється і, називається і правителі наші, тут називається і демократія наша парламентська в першу чергу. Тут інтереси свої повинні бути, не ті. Коли я декларацію наче штампувати, я сміюся з ним. Взагалі ніхто не задасть питання, де ти гроші понабирав? Отчитується 2,5 мільйона євро, 1,5 мільйона на лічняка лежить доларів. Я не читаю там якийсь земельний участок, то ладно, то вже друге питання. Ти, парламент, ти, як сказати, законодатель, яка банківська система буде жити на Україні, коли твої гроші в чулки лежать? Пускай свій банк, получай свої проценти, і хай ці гроші роблять на економіку. Тоді процент банки упаде. Не 3, не 24, не 28%, не 30%, а буде 15, 16, 8. І дадіть, як в Європі, 3-5%. А то ми все перехвачуємо то в Європі, то, що, як називається, модне, в стилі, ну, якого там, ходять там парадами. Головне – взяти в Європі культуру виробництва, культуру общу, любити свою країну і робити на неї. А на неї повинно бути, от ті всі, хто сьогодні керує державою, в першу чергу бути прем'єром. Одне із ключових положень в Конституції – стаття 5. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. А головний – принцип соціальної держави, за яким людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Риба згниє з голови завжди. І тому, то, що сьогодні робиться, я вважаю, що правителі наші, многі, неправильно вели свою політику. Во-первых, обіцянь много, а исполнення мало. Это раз. Второй вопрос, самый главный. Самый главный вопрос. Будь особистим прикладом. Я говорив, і ще раз повторю, в 32-му году, коли економіка в шах глохнулась, там вообще неизвестно куди, президент пригласив свій бізнес і сказав: хлопці, ви тут живете, тут батьки ваші жили, діди ваші жили, ви займалися вічним бізнесом, були мільйонерами, мільярдерами. А сьогодні від вас країна требує дати гроші временно. Скинули ці кучі від доходу і вложили у ту економіку, яку потрібна була на підняття. І піднялися. Вони однак потім отробили всі ці свої гроші. Вони ж не вивезли за кордон, ні. Вони вложили, приміром, тому у нас теж є великі люди, прийди і положи в економіку. Потім компенсують тебе. Сам будеш на ній робити, компенсуєш свої затрати. Ну, це теж має бути личний примір великих, в першу чергу. А потім іти маленькі, за ними поменше мільйонерчики підуть. А мільйонерчики в першу чергу повинні положити енну кобічу. Це буде і армія, і збор воєнний, і бюджет, і все інше. Тому що ми живемо сьогодні на грані, на грані, на грані. Прикладом, от, є, от справка в мене лежить. Україна. Середній доход зарплати 220 євро. Середній счет по комуналці 88. Платимо ми 220. Це 40% йде туди. Що залишається? 132 євро на місяць. На сім'ю, на штани в школу, на портфель, на ранець, на їду. Вот это первое место со всех стран. Грузия ниже, Беларусь, Казахстан, Сербия, Россия, Румыния, Болгария, Венгрия. Ну, Швейцария не буду говорить, там живут они процветающие. Гроши позабирали, учиться. Гитлер даже гроши перенес туда, в Швейцарию положил. И наши там гроши лежат в Швейцарии. Наших людей, бизнесменов. И работают на державу Швейцарии. А вони повинні працювати на Україну. А то, що вивозять, взагалі перше розібратися. Не то, щоб там податки кинули до діла. От закон такий був, вивіз без розрішення, перевів від 10 до 15. І гроші забрати назад. І буде порядок.
Ну, я сказав ще раз, личним примером надо. Деньги должны находиться в банке. В нашому банку, а не в чулках. Кожен очитується, гроші мішками лежать і ховають. Ще і командують. Які вони правителі, як парламентарі. Ти за банку систему должен відповідати? От должен. Ти за все відповідає законодатель. Потім покажи примір. От, весь вопрос. Який був в 14 году, річний доход у нас 5 тисяч. Сейчас річний доход. Два рази менше, 2900. Це в деньгах було 40 тисяч, стало 13 чи що тисяч. Ну, два рази менше, навіть два рази, ну, більше два рази. Середня зарплата була 420 доларів. Сьогодні я сказав 220 євро, або 246 доларів. От. Так це середня зарплата і ті, що получають мільйон, цей товариш, як називається наш, «Нафтогаз», мільйон доларів, тому що він отримав прибилі 3 мільярда. Де прибиль взялась? Скважини не буряться, добичі нема, туди гроші вложити, тому що забирають з отої штуки, яка називається у людей, ЖКХ, накручується. Уже ж пищатці. Звісно, він отримує, торгує, віддає. Получаєте ці вопроси, доход, і, пожалуйста, я сам собі кручу. Взагалі, управляйте заробітну плату чиновнику. Чому я отримав 2500 гривень? Кучма отримав 3,5 тисяч. Ну, Кучма обезпечений там другими вещами. Діло не в тому. Да, у мене там професорські, докторські були накрутки. Питання не в цьому. Я розумію, що курс другий був. Ну, нас не було. За секретність получай, за якусь премію, що ти хорошо працюєш, інтенсивно працюєш. Де інтенсивно? Нікого не знайдеш. Куди не позвониш? Нікого не знайдеш. То в Ірані, то не в Ірані, то в Китаї, то в Югославії, то в Узбекистані, то ще не пойму, де хто знаходиться. Всі великі начальники. Що ти їздиш туди? За які шиші? І де ефект? І зарплата. До самого маленького чиновника. Що ви робите? Учителям додавте, врачам додавте. Ви ж хворим понаділили? Ви не знаєте, чим здравоохранення та реформа кончиться вона. З 1 июля, привіт, в больницю ніхто ж не попаде, лікарню не попаде. Якщо не будете врача прикріпленого. Не знаю, хто тебе привіз, чи Супрун, чи що. Вона в Америці хай займається цим вопросом. Ти не сравнений, не приносить Америку один к одному на Україну. Чого ви дерете все? Оттуда. Як буде там саме умне, а ми самі дурні. Та ми самі знаємо, як рішати реформи внутрі, можливості наші. Опит некоторий, приймайте, хто ж возражає. Ну, не один одному дублируйте, воно не годиться. Ні в коїм случаю. Це дубляж. Тому що оттуда говорять, так треба робити, так треба робити. Ну, поки практично ні одна реформа нічого не зробила. От ця конституція, яку ми прожили 22 роки, от що ми отримали? От на основному закону. Не то, що він плохой, тому що ми його не виконуємо. Ми його не виконуємо. І коригуємо, як хочемо. Втім, головний меседж Анатолія Епіфанова, що попри всі складнощі становлення країни, кожен її громадянин має поважати її основні державні символи і документи. Три рази два правителя були, Кучма і Ющенко, я в двох комісіях адміністративних був, підходили реформування адміністративних реформ. І ні одне не довели. То, що ви зробили сьогодні децентралізацію, дай Бог. Ну, децентралізація, так. Тільки ви вже кинули її. Скажіть, що буде з обласною радою, що буде адміністрація обласною. Вона ж не нужна сьогодні, по ідеї. Базовий рівень, вон, місто було, є і буде. Громади були, є і будуть. Лави адміністрації сьогодні в районах не нужні. Тому що всі ж об'єкти прийшли під поселок, от Дідрога, мій родной. Є поселкова громада. Все. Всі об'єкти, дом культури, школа, больниця району, тепер подіо. Тепер не буде кожна громада заключати договір під людей і будуть вони лічити їх. А ті гроші будуть платити їм. А ці що будуть робити? А чим зарплата? Взагалі нічого не роблять і зарплату таку отримують. Я взагалі не розумію. Ну хто ти є в Києві? В кабінеті міністра. Ну ви подивіться, що робиться. Яка інтенсивність, які премії. За що премії? Тобі зарплату платять, що ти заробив її.
Установив цю зарплату, ти должен робити Денісуки. Не може премію бити чиновника. Премія должна бити строїтеля. Премія должна бити токаря на заводі. Премія ще должна бити, тому що він виконав норму швидше, ніж було встановлений срок по контракту. За це йому повинні бути начальники виписати премію. І заінтересувати. Тобто производительність труда. От моменти производительності труда ніколи в житті ніхто не обходить і не обходить. Читайте товариша вон Форда. Це називається повищення производительності труда. І тому думати треба. А коли владу йдеш і парламент, так думай, ну, обіцяв 7 мішків гречаної. Нема права отозвати сьогодні його, ні одного, ні второго. Нікого не отозвеш. За одну болтовню, що вони хотіли недоторкою зняти, їх всіх треба поснімати. А зараз придумали хитро, п'ять же обдурять. Мажоритарщик покупати, то хоч знаєш йому, хто він такий на мажоритарці. А зараз список буде відкритий, партійний. І де його ти знайдеш? Він же не сумський буде. Може, Дніпропетровська в Сумах, а в Сумах Дніпропетровське пропишуть. Може, условно прикріпити якому округу. Нічого не понятно, нічого не ясно. І то не так все просто. А все це потрібно прописати в Конституції. Конституцію, звісно, потрібно поправляти. Не здорово ламати, а кое-які поправки треба зробити. Основні закони – це основні. Ми повинні його слухатися, признавати, цінити, уважати. І перед законом повинні всі бути рівні. І великі, і маленькі, і середні. І коли таке в нас буде право, римське буде вступити по всьому закону, між прочим, коли нас государственну службу приймали, ми стояли перед прапором України і цілували, і давали клятву. Я не знаю, щоб що сьогодні хтось прийшов і давав клятву. Не, на парламенті там кричать, що ми будемо служити неньки Україні і Конституції. Там потім забувають. Все, і чавтет умісний, взагалі. Ну, по зарплаті взагалі не розумію. От це середня, отут сидить, оце середня, якщо в нього 50-100 тисяч, а то мільйон. А тут одного 3,5 тисячі мінімалка, або 3,7. Виходить, оце 650 середнє. Що це таке? Це з великої змішали в кучу. Так вони 1,1 прикривають, або 20 прикривають 80%, які отримують 3,5, або 4, або 5. А потім заберуть 40% на комуналку і приїдуть до свідання. Поздравляю всіх з Днем Конституції!